Біля пам'ятника Тараса Шевченка, що у сквері обласного центру, зібрались містяни та чиновники. Хвилиною мовчання вшановують пам'ять поета та загиблих захисників України. Переселенка із Запорізької області, яка майже рік проживає у Хмельницькому, Тетяна Мерешко, також прийшла до монументу. Він є зараз наставником для всіх нас. Не можна без болю слухатися, дивитися на все, що все збувається, те, що він багато років назад проповідував. Ми самі з Запорізької області. Просто наше місто окуповане, і ми тут виявили волю прийти, пом'янути пам'ять Шевченку. Дуже боляче, дуже боляче. Хмельницький поет, доцент Хмельницького національного університету Віталій Міхалевський вважає Тараса Шевченка світовим генієм. І всі, і письменники, і митці, зокрема музиканти, художники, порівнюють або ґрунтуються на творчості Шевченка, хочуть взяти все найкраще для себе. У Хмельницькій гімназії номер 1 вчителька української мови та літератури Тетяна Ільїнська проводить учням виховну годину, приурочену до дня народження Кобзаря. Для учнів безпосередньо цьогоріч ми вирішили, крім того, що Шевченко в нас поет, письменник, показати ще Шевченка художника і презентували його картини, показали, що він був дійсно геніальним у всьому. І, напевно, ми вивчаємо його з першого класу, і кожного року біографія дітям вже відома. Тому зрозуміло, що шукаємо нові підходи, нові ключики, щоб дітям було цікаво, щоб вони не мислили шаблонно. Говорить, подання учням навчального матеріалу про поета цьогоріч змінилося. Ми показуємо сьогодні Шевченка такого, який він є зараз для нас, очима ось сьогоднішніх українців. Це, по-перше, Слов'янськ 2014 року, де на стіні був розстріляний портрет Тараса Григоровича Шевченка. Ми говоримо про Шевченка сьогодні як про пророка, про те, що той пам'ятник в Бородянці, який вистояв, міста немає, людей уже не залишилось, а пам'ятник вистояв. Це говорить і вселяє віру у нас всіх, що ми теж вистоїмо, що ми теж переможемо. Восени 1846 року Тарас Шевченко відвідував Кам'янець-Подільський, розповідає завідуюча кафедри історії української літератури та компаративістики Кам'янець-Подільського національного університету Людмила Починок. За її словами, поет пробув там 2 тижні. Тарас Шевченко, як член Київської археографічної комісії, прибув до Кам'янця-Подільського губернського центру Поділля для змалювання історичних та археологічних пам'яток, запису переказів та легенд народу. Згодом з Кам'янця-Подільського він попрямував до Почаєва, проїздив через Ярмолинці, Проскурів, Меджибіж, Глитичів. За іншою гіпотезою, пробував також в Ізяславі та Староконстянтинові. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.